Ну, далі про ситуацію на лінії фронту. Давайте поглянемо одразу на кілька точок. Отже, на Донецькому напрямку росіяни зосереджують основні зусилля на встановленні повного контролю над Рубіжним. Водночас в районі Курахова наступати у напрямку населеного пункту Мар'їнка намагаються. Також на Харківщині основні зусилля зараз ворог зосередив на недопущенні просування наших військ, зокрема у районі населеного пункту Веселе. Також на Південно-Бузькому напрямку окупаційні війська обстрілювали підрозділи наших вояків у районах населених пунктів Олександрівка, Таврійське, Котляреве та Ганівка. Ну і у Маріуполі теж не припиняються зараз бої на території Азовсталі. Ворог продовжує відкривати вогонь із артилерії, танків та завдавати ракетно-бомбових ударів.